Про перебіг наступальних дій Сил оборони України та ситуація на передовій розповість нам речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю вас і розкажіть, будь ласка, на яких нині напрямках ведуть наступ наші воїни. Доброго ранку, Андрію. Слава Україні! Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Ворог чинить спротив, здійснює переміщення підрозділів та військ. Активно застосовує резерви. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії. Північніше та південніше міста Бахмут продовжують чинити тиск. На противника вибивають з раніше захоплених рубежів. В районі Кліщівки мають частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Тут тривають важкі бої. Також Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. На Лиманському напрямку протягом минулої доби за підтримки авіації противник робив спроби витіснити наші війська із займаних позицій в районі західніше Кармазинівки Луганської області, але успіху не мав. На Авдіївському напрямку українські воїни продовжують стримувати наступ російських військ в районі Первомайського Донецької області. Противник завдав авіаударів в районах Новокалинового та Авдіївки Донецької області. На Мар'їнському напрямку під ворожим вогнем артилерії наші захисники відбили усі ворожі атаки в районі міста Мар'їнка. Ворог завдав авіаційного удару біля Красногорівки. Тут тривають важкі бої. Сьогодні вночі Російська Федерація завдавала чергового ракетного та авіаційного удару іранськими ударними БПЛА «Шахет-136-131» по Україні. Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється. За уточненою інформацією, протягом минулої доби Російська Федерація завдала ракетних ударів по Україні, застосувавши 11 крилатих ракет «Калібр», 7 з яких було знищено зенітно-ракетними підрозділами ППО та авіацією повітряних сил. 3 ракети «Калібр» влучили по місту Львів та 1 ракета по приватному будинку в Черкаській області. Внаслідок російських терористичних атак на Львів, на жаль, є загиблі та поранені. Пошкоджено та зруйновано 35 будинків, більш ніж 250 квартир, 10 гуртожитків, будинок дитини, 2 вищі навчальні заклади освіти та інша цивільна інфраструктура. Крім того, ворог завдав 57 авіаційних ударів, 4 з яких іранськими ударними БПЛА типу «Шахет». Усі 4 дрони «Камікадзе» було знищено нашою ППО. Здійснив 67 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Зокрема, російська армія обстрілювала мирні населені пункти Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської та Херсонської областей. Пане Андрію, щоранку всі українці чекають точно, скільки окупантів ми відправили на концерт до Кобзона. Тож, якщо у вас інформація, поділіться, будь ласка. Загалом минулої доби наші воїни ліквідували 510 російських окупантів, спалили 2 ворожі танки, 12 бойових броньованих машин, 20 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 4 засоби ППО, 17 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 10 автомобілів та 7 одиниць спеціальної техніки. Також наші воїни уразили 8 районів зосередження особового складу та військової техніки, 1 російський зенітно-ракетний комплекс, 3 станції радіоелектронної боротьби противника, 1 склад боєприпасів, понад 50 одиниць озброєння та військової техніки противника. Пане Андрію, відомо, що окупанти на тимчасово окупованих територіях захоплюють дитячі санаторії. Чи відомо, навіщо вони це роблять? Російські окупанти дійсно цинічно продовжують порушувати норми міжнародного гуманітарного права та використовують дитячі санаторії у тимчасово окупованих населених пунктах для розміщення своїх військ з метою використання цивільного населення в якості живого щита. Так, в населеному пункті Новопетрівка Бердянського району Запорізької області на території корпусу дитячого санаторію «Весна» російські військовослужбовці облаштували військову базу, де зараз розміщується понад 800 російських військовослужбовців та роззосереджена російська військова техніка в безпосередній близькості до житлових будинків місцевих мешканців. В той же час подібне встановлено в населеному пункті Чумаківка Херсонської області, де російські окупанти переобладнали під військову комендатуру базу відпочинку «Іва», яка використовується для проведення допитів та катування патріотичних громадян України.
Вірте у Збройні Сили України. Ми переможемо. Слава Україні! Героям слава, пане Андрію. Це був Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних сил України. Він детально розказав про ситуацію на передовій та втрати окупантів.